Протягом 5 днів близько 200 юних спортсменів із усіх областей України змагатимуться за право взяти участь у чемпіонаті Європи. Звітні змагання у Запоріжжі відбуватимуться у рамках 44-го турніру, присвяченого визволенню нашого міста від нацистських загарбників та пам'яті героя Радянського Союзу Миколи Яценка. Хочу одразу відзначити, що, як завжди, в Запоріжжі дійсно завжди проводилися змагання і сьогодні проводяться на дуже високому організаційному рівні. А останні роки, коли з'явився оцей комплекс з відкритим рингом, це взагалі, так би мовити, казка. Дуже гарно і зручно. Вважаю, що юнакам тут комфортно. Ну і слава Богу, погода не підвела. І враховуючи сьогоднішню ситуацію з коронавірусом, змагання на відкритому повітрі набагато безпечніші, ніж у спортивному залі. Заявок на чемпіонат України із боксу серед юніорів у Запоріжжі було близько 400, але через карантинні вимоги Федерація боксу України обмежила кількість учасників. Це один з традиційних турнірів з давньою історією, який традиційно організовується на базі громадської організації «Бойові рукавички». Засновником самого чемпіонату був Юрій Арханович Беладзе, почесний громадянин Запоріжжя, заслужений тренер України. Отже, жовтень – турнір пам'яті Миколи Яценка. Він протягом 44 років перекочував з всесоюзних турнірів. Був всесоюзним турніром, потім став всеукраїнським, міжнародним, майстерським турніром. Нагадаємо, переможці цих змагань візьмуть участь у чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів, який відбудеться у листопаді в Хорватії.